Наступна зупинка на шляху до Евересту – аеропорт міста Лукли. Розташований на висоті майже 3000 метрів над рівнем моря, він отримав звання найнебезпечнішого литовища в світі. Єдина злітно-посадкова смуга за міжнародними стандартами надзвичайно коротка. Розташована під великим нахилом і закінчується провальним. Помилка пілота тут стає фатальною. Проте це єдиний спосіб дістатися підніжжя Евересту. Легкий літак піднімає команду українців над Катманду. Посадка теж екстремальна. Ну і час від часу бувають випадки, коли самоліти приземляються чуть нижче взльотної полоси. Таке буває не часто, але трапляється. З Лукли до базового табору усі йдуть пішки, щоб організм звик до висоти. Дорога займає близько 9 днів, і тут починається інший світ. Друзі, от ми й прийшли у базовий табір. Це справжнє місто на кризі, де збираються тисячі людей із сотень країн. Юрми альпіністів та наметів нагадують про рок-фестиваль. Базовий табір знаходиться на морені лідопада Кхумбу. Морена – це залишок лідника, тобто колись там був льодовик, потім він тає. Під тобою льод, але він припорошений камнями. Містечко розкинулося на сотні метрів. Намети встановлені просто на камінні та кризі. Проте це найкомфортніше місце на схилі. Але розслаблятися не варто. Велична гора може будь-якої миті завдати несподіваного удару. Якщо там падає мільйон кубометрів снігу, це мільйон тонн. Ну, шансів взагалі немає. Валентин Сипавін 4 рази підкоряв Еверест. Це абсолютний рекорд серед українських альпіністів. Віце-чемпіон світу з льодолазіння, він готує сходжувачів на вершини. Але не до всього можна підготуватись. Цей день назавжди залишиться у пам'яті тисячі людей з усього світу. «25 квітня 2015 року. Потужна лавина з Евересту накриває базовий табір. Лід, сніг та каміння летять на людей зі скаженою швидкістю. Сходження лавини нагадує гігантське цунамі». Боже! Боже! Ніколи не бачив нічого подібного! Намети, кухонне начиння, машини. Лавина змітає геть усе за секунди. На момент катастрофи у базовому таборі Евересту перебувають майже 400 людей. Стихія за лічені миті забирає 24 життя. Таке тут трапляється нерідко. Кожна друга смерть на горі – від лавини.
Розпізнати ознаки наближення катастрофи вміють професійні носильники – непальський народ шерпів. Вони з дитинства заробляють підйомами на Еверест. У мене був дуже молодий хлопчина, років 22. Він дуже там фізично витривалий. Століття життя на великій висоті зробили шерпів майже нечутливими до розрідженої атмосфери. Вони не тільки несуть обладнання та речі альпіністів, а й прокладають шлях до вершини, закріплюючи сходи та перила. За один сезон шерпа-провідник може заробити до 10 тисяч доларів. Для бідного гірського народу сума карколомна. Ну, тобто для них це дуже хороша робота. І я знаю багато шерпів, у яких діти навчаються у престижних університетах непальських. Але й робота надскладна. Їхнє завдання не тільки занести вантаж на найвищу гору світу, але й, ризикуючи собою, врятувати життя туристові у випадку екстремальної ситуації. Свого шерпу я побачив перед штурмом. Мені сказали, що в мене є шерпа, що він досвідчений і що він 8 разів був на Евересті. Разом із Тарасом, Романом та Дмитром у базовому таборі у 2018-му перебували 1500 людей. Більшу частину року піднятись на Еверест неможливо. Адже швидкість вітру тут сягає 200 кілометрів за годину. Та наприкінці квітня, на початку травня, стихія на кілька діб вщухає. І тоді сотні альпіністів майже одночасно починають сходження. Буває декілька вікон за рік, коли вітра падають там до 20-30 кілометрів, а то й буває навіть до 5 або 10 кілометрів. Це називається погодне вікно, тобто можливість піднятися на вершину. Усього на кілька кілометрів вище починається зона смерті. Порятунок звідти неможливий, навіть за допомогою найсучасніших засобів. Саме туди мріють піднятися усі люди, що поки чекають у гігантському наметовому містечку. Біля кам'яного вівтаря лама розводить вогонь із сухих ароматних гілок. Він читає молитву зі сторінок стародавньої книги та час від часу підкидає вгору рисові зернятка. Альпіністи зносять до нього своє екіпірування та їжу. Це жертвопринесення богам гори. Я завжди приймаю участь в пуджі. Це їхня молитва богам. І я в неї вірю, тому що і вони вірять, і це їхній рідний дім, і вони знають, що там робити. Завжди приймаємо участь. Навіть ті, хто скептично ставиться до легенд Гімалаїв, цього дня стоять перед кам'яним алтарем. Різними мовами та своїми словами вони просять богів про одне. Дозволь їм, гора, зійти на вершину. І дозволь повернутися назад живими і здоровими. Вибач, гора, їм цю зухвалість. Після закінчення молитви лама обмащує обличчя альпіністів борошном. На розтяжки над наметами нанизують молитовні прапори, що будуть тріпотіти від постійних поривів вітру впродовж усього сезону сходжень на Евересті. Поки скелелази підійматимуться туди, де немає нічого живого.
Для мене саме важке в альпінізмі, знаєте що? Це не підйом. В альпінізмі саме важке, завжди кажу, це зранку вилізти з спального мішка. Тому що коли в тебе в палаці мінус 15, а в спальному мішку в тебе ідеальна температура, ти собі тепло, м'яко спиш, п'ята ранку, і ти розумієш, що в тебе шкарпетки і все інше, воно таке холодне зараз буде. У похід до наступного табору треба рушати на світанку, щоб сонце не встигло підтопити і без того рухомий льодопад Кхумбу. Звідси починається найпопулярніший підйом. Гігантські крижини повільно рухаються вниз, розпадаючись на величезні брили. Ще вчора безпечні драбини та страхувальні опори наступного дня можуть провалитись у прірву просто під ногами альпіністів. Кхумбу, вона дуже красива, дуже-дуже красива, але вона дуже-дуже тяжка з точки зору розуміння, що може статися в наступний крок. Ти йдеш сьогодні одним маршрутом, завтра другим, післязавтра третім. Воно під тобою щось падає, тріщить, ти то лізеш під 90 градусів, то в тебе навпаки повний якийсь там спуск. Ну, тобто воно кожен раз інше. Це дуже там нескучно. Льодопад живе власним життям і постійно змінюється, тож намалювати його карту просто неможливо. А це означає, що цю частину маршруту треба здолати за допомогою сходів і страхувальних кріплень. Та водночас тут фантастично гарно. Коли ми вперше побачили льодовик Кхумбу, він нас неймовірно вразив. Це було настільки красиво, просто приголомшливий краєвид. Гігантські льодові розломи та тріщини під тонким шаром снігу приховують смертельну загрозу. Я був свідком, як шар попровалився в тріщину просто з необачності. Його діставали поломаним звідти. Ти зразу знову вертаєшся, що вона, крім того, що красива, треба не забувати, що вона дуже небезпечна. Тріщини сягають такого розміру, що альпіністам доводиться зв'язувати між собою кілька драбин, а потім у повному спорядженні переходити ними льодові розломи. Переходить через тріщини по драбинах. Воно виглядає дуже страшно. Ми, по суті, вже потім бігали по тих драбинах, як мавпа. Головне – вщипнутися в страхів. Відтоді, як майже 70 років тому вершину Евересту підкорили вперше, на гору сходили уже понад 8 тисяч разів. Еверест вабить всіх шукачів пригод без винятку. Кожен із них мріє вписати своє ім'я в історію. Тож деякі відчайдухи готові на справжнє шаленство. Сорокавосьмирічний атлет Валерій Розов у 2013-му 4 дні підіймався найнебезпечнішим схилом світу. Вже одне це сходження могло відняти абсолютно всі сили. Але для атлета головний крок був ще попереду. Зараз я налаштовую себе максимально позитивно перед останнім кроком і стрибком з Евересту. На висоті понад 7 тисяч метрів, де температура упала до майже мінус 20, він стрибнув зі скелі у костюмі крилі. Раз, два, три. За його плечима на той момент були сотні таких стрибків. Але через розріджене повітря вільне падіння ніяк не змінювалося на політ. Хвилину Валерій просто падав у прірву. Він уже встиг попрощатися з життям, коли нарешті порив вітру напнув його костюм. Відчайдух пролетів цілу хвилину зі швидкістю 200 кілометрів за годину і благополучно приземлився на льодовик Ронгбук неподалік від базового табору.
Звісно, я дуже щасливий. Навіть поки летів, це було щось. Я зробив це. Неймовірним стрибком Валерій завоював титул найекстремальнішої людини світу. І зупинятися на цьому не збирався. Одна за одною він продовжував підкорювати вершини Гімалаїв і стрибати з них. Навіть після того, як його парашут відкривався на відстані 10 метрів від землі. Але такі загравання зі смертю рідко закінчуються добре. У жовтні 2016-го під час стрибка з гори Амадаблам у Непалі відчайдух приземлився у тріщину, з якої живим уже не вибрався. Потрапити у тріщину на схилах Евересту означає майже гарантовану загибель. До смерті від обмороження є лічені години, але через вітер та сніг загубленого можна не почути на відстані навіть кількох метрів. І з кожним роком небезпека дедалі більшає. Американський дослідник Джон Олл під час експедиції на Еверест лише трохи відійшов від наметового містечка і раптом опинився на дні 20-метрового розлому. Я впав у тріщину. Рука, здається, зламана. Я не можу нею ворухнути. Боже, дай мені вибратися звідси. За іронією долі, у тій експедиції Олл досліджував, як глобальні зміни клімату впливають на найвищі вершини світу. Він зібрав дані, що підтверджують, під впливом аномальних температур тріщини ростуть. В одній з них і опинився вчений. Це буде нелегко. На щастя, йому вдалося вибратися нагору. Із 15 переломами його терміново доправили до лікарні. Альпіністи порятунок Олла називають дивом, адже тріщина була надто глибока, щоб почути крики про допомогу. Іти схилом Евереста одному – це взагалі гра у російську рулетку. Надто висока ймовірність залишитись у горах назавжди. Альпіністи кажуть про таких – гори не пустили. Це про те, що ти не готовий. Морально, фізично, енергійно. Це про те, що ти, можливо, там злегковажив чимось. Це про те, що ти, можливо, недооцінив або переоцінив свої можливості, самовпевненість. Тобто гори дуже сильно обламуються, ми впевнені. Раніше на Еверест сходили тільки треновані спортсмени. Але сьогодні влада Китаю та Непалу, на території яких височіє Еверест, продає дозволи на сходження, не питаючи про досвід та екіпірування. На схилі з'являється дедалі більше непідготовлених людей, які становлять загрозу як для себе, так і для решти сходжувачів. Вони там можуть скинути каміння, можуть впасти тобі на голову самі, можуть там кішкою там наступити на твій намет, порвати твій намет. На підході до вершини температура опускається до мінус 55 градусів, а швидкість вітру сягає понад 300 кілометрів на годину. Очікування черги в таких умовах навіть зайвих 20 хвилин може обернутися важким обмороженням чи навіть падінням у прірву. Вони постійно сюди висять на тих мотузках. Вони не вниз, не вверх. А якби шлях один, і щоб його обійти, ти маєш знятися з своєї страховки.